У Кропивницькому, попри відносну віддаленість від фронту, лунають сирени. Про це повідомляє наша кореспондентка Олена Бринза. Вона зараз на зв'язку. Олено, вітаю. Розкажіть, будь ласка, яка у вас ситуація? Вітаю студію, вітаю Україну. Крайня доба у Кропивницькому була дуже напружена, дуже важка, тому що постійно лунають сирени повітряної тривоги. Сьогодні людям в укриття довелося бігти о 5 ранку. Лунала тривога, повітряна тривога понад 3 години. За цей час містяни чули потужні вибухи. Зараз правоохоронці наполегливо просять не викладати в мережі і не розповідати приблизний час, місце, де люди це бачили, або не поширювати відео або фото, які вони знімали, тому що це викриває ворогові позиції наших українських військових і знаходження локацій систем ППО. І правоохоронці нагадують, поки ППО працює, наші мости, вулиці, дороги, будинки у Кропивницькому, вони цілі і вранці всі можуть прокинутися живі і піти на роботу, зайнятися своїми справами. Наразі Кропивницький оговтується після дуже важкої ночі, стає до роботи. Волонтери нагадують, що у кількох пунктах в місті продовжується збір необхідних речей, збір харчів, ліків для наших військових, для переселенців. Також нагадуємо, що діє єдиний штаб для переселенців. От цю адресу добре знають усі містяни в Кропивницькому, де можуть люди, які тимчасово приїжджають в наше місто, тому що зазвичай вони їдуть далі. Вони можуть звернутися туди для розміщення. Також влада дуже наполегливо просить містян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і завжди оперативно направлятися в укриття і перебувати там, доки не буде сигналу відбій вже. От наразі Кропивницький стає до роботи, вже з понеділка планується, якщо будуть сприятливі умови і відносна тиша, що школярі вийдуть на дистанційне навчання в школах. От. І закликає також влада до того, щоб місцеві підприємці відновлювали по можливості, відкривали свої заклади, працювали максимально ефективно от, на користь Україні, на перемогу. Та, тож, ще раз хочу сказати, що кропивничани гуртуються. Ми впевнені, що перемога за Україною. Слава Україні!